Василю Костянтиновичу за 80. Щодня від магазину додому ходить бездоріжжям. Востаннє на цьому куті хутора Оренда дорогу бачили ще за часів Другої світової. Ще при німцях дорога була тут. А з того часу тут вона занихалася, тут людей мало повимирали. Тепер у цьому кутку хутора проживає всього 4 людини. В ряди годи проїде і транспорт. Ну, тут заїжджає до нас аж на місяць два рази машина. Все. О. Ну, а як болото, то це ясно, що. Ну, через років два чи через рік нехай строять дорогу. Попри неперспективність шляху, на його відновленні наполягає місцевий житель Володимир Цимар. Хоч у самого хата на другому кінці хутора і дорога там є, але вирішив допомогти хуторянам, яким пощастило менше. Навіть щоб один чоловік тут жив, і то треба робити. Треба робити, щоб люди на старості літ рівно ходили. Які питання можуть бути? Це ті, котрі не хоче робити, то він глядить причину. А хто хоче, шукає можливості. Володимир Цимар позбирав підписи хуторян з проханням відновити дорогу і звернувся до голови Меджибузької селищної ради, куди входить хутір Оренда. У 48-му році через село проїхали танки рано позаранку і зробили яму на хуторі Оренда, це біля Голоскова. Володимир Цимар наполягає відновити занедбану ділянку шляху, хоча поряд з ним є ґрунтова дорога. Як було сплановано в 1908 году, тут строївся хутор, начало його, так повинно бути воно рівно. І гарно спланували, бачите, рівно йде дорога. Отак на цьому місці повинна бути дорога. Будемо підключати комунальне господарство, яке утворюється в Меджибузькій територіальній громаді, і будемо вирішувати. Ну, це не один днем вирішується питання, з часом все вирішиться. Тут скільки метрів? 200, да? То це буде десь в пределах 43 тисяч. Це бездорожних робіт, без земляних робіт. От. Це проста щебіночна дорога. Зараз ми закінчуємо ремонт доріг Межибжі. Є план роботи, розумієте? Ми заключили договіри з гранітним кар'єром і працюємо далі. Потім переходимо на ставницю. Да. А потім я мав переходити на Головчиці, але якщо вже те питання стоїть, то 100 метрів дороги, ми зробимо там. Володимир Цимар переконаний, що краще життя розпочинається з кожного українця. Вірить, коли відремонтують дорогу, у його рідному хуторі купуватимуть хати і хмельничани. Юрій Курочка, Андрій Лазарук з Литичевського району для інформаційного випуску.